Метрова сова літатиме Дніпропетровськом. Сонячних променів не боїться і харчується виключно позитивними емоціями. Це подарунок дніпропетровських художників рідному місту. Велике мозаїчне панно зробила студентка третього курсу будівельної академії Анна Костіна. У компанії зі своїми співавторами по творчій студії вона визначатиме переможця конкурсу, який абсолютно безкоштовно отримає в дар незвичного птаха. За умовами змагання учасники повинні знайти відповідне місце для розміщення незвичної композиції. Заявки приймаються до кінця місяця. Переможця визначать 30 вересня. Панно красиве, ярке. Ви це вже посмотрели, да, в этом убедились. Для такой красоты хочется найти хорошее, красивое место. Чтобы место отвечало некоторым таким требованиям, а сова – это знак мудрости, символ любопытных людей, стремящихся к знаниям, поэтому мы готовы рассмотреть предложения от организаций или частных лиц, каким-то образом связанных с образованием. Также будем рассматривать предложения от детских площадок, от парков и скверов. Главное, чтобы была хорошая, прочная стена вертикальная или дома, или строение для того, чтобы произвести монтаж. Все заявки можно выслать на электронный адрес. Опять-таки электронный адрес можно будет найти на сайте lovemosaic.com.ua.